Вітаю в ефірі на каналі ТВ5. Програма «День тема». Сьогодні говоримо про те, як вберегти себе від захворювання на вірусний гепатит. І у нас у гостях Ігор Литвин, голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Вітаю. Доброго дня. Пане Ігор, нагадаєте, чим небезпечний вірусний гепатит та які бувають різновиди цієї хвороби? Ну, вірусні гепатити небезпечні тим, що вони призводять до смерті десь у 60% випадків. Це призводить до раку печінки чи якогось захворювання печінки, що спричиняє смерть. Тому це дуже небезпечні захворювання, і ще вони інфекційні, передаються між людьми і ширяться. Тому необхідно і діагностуватись та тестуватись та лікувати. А щодо їх видів, є різні різновиди, є ті, які виліковуються, є, які вже рані. Так, є стадія? Ну, є і гепатити дійсно різні, А, Б, С, Д, да, ну, там А і є, наприклад, це гепатити, які, можливо, і не потребують там якогось госпіталізування чи чогось такого, а тільки детоксикації та і виліковуються. А такі гепатити, як Б, С, це вже трошки складніші і дійсно, і є, не призводять до смертельних наслідків. А ось Б і С, це вже такі, які дуже небезпечні і наразі, скоріш за все, призведуть до того, до якихось серйозних наслідків, якщо їх не лікувати. Тому, якщо казати, якось там захиститися від гепатита А чи Є, це дотримання якоїсь гігієни, не користування там спільними там станками чи якимось такими засобами. І це стосується ще і води, і термічна обробка піші, це вже нам зробить безпечно, да, від гепатита А чи Є. А гепатит Б і С, вони передаються, як ми знаємо, і статевим шляхом, і контактним з кров'ю, якщо це, і багато груп ризику. Це і люди, які надають сексуальні послуги комерційні, і чоловіки, які мають секс з чоловіками, це найбільш вразливі групи є, але всі люди підвержені тому, що можуть інфікуватися гепатитами, і тому це постійно необхідно моніторити своє здоров'я. Ось тоді про моніторинг. Яка ситуація із вірусним гепатитом в Україні та Запоріжжі, зокрема, і чи є у вас статистика? Ну, статистика по гепатитам, вона не дуже інформативна, тому що на сьогодні кажуть, що тільки 5, можливо, 10% людей, які інфікувалися гепатитами, знають про це. Тому що ці хвороби протікають не дуже так ось ярко, що одразу чоловік помітив і пішов звертатись до лікаря якось, а десятиріччями можна жити і не знати про хворобу, почуватися себе поганенько, слабкість, в основному слабкість, апатія, не дуже якісне життя виходить, а дійсно можна
зробити тест і розпочати лікування. А ось як діагностувати у себе гепатит? Чи можливо це зробити самостійно, там, не відвідуючи лікаря, наприклад? Ну, треба пошукати в аптеках тести на гепатити. І деякі люди, я знаю, знаходили такі тести, тестувались. Ну, чи все правильно зробить сама людина, яка тестується, чи правильно там цю крапельку капне, там туди, ну, як потрібно все зробити. Тому краще це робити в спеціалізованій лікарні, інфекційна лікарня. Там наразі і отримують ліки для лікування гепатита С. Інших таких лікарень немає. Там і государственна, державна програма по лікуванню гепатитів, і обласна. Яка профілактика цього захворювання? Як вберегти себе? Профілактика, ну, як я казав, що... Про чисті руки ви казали вже. Чисті, ну, є ще ж і у нас і стоматологи, тату-салони, да, там, ну, і треба дійсно слідкувати, щоб все було чи оброблено, чи це було одноразове, да, одноразово, щоб бути впевненим в тому, що чистий інструментарій, чи оброблений, як потрібно, ну, і... захищений секс. І, ну. А ось тоді, як часто треба проходити обстеження, можливо, того ж у лікаря, аби вберегти так само себе? Ну, наразі треба оцінювати свій останній рік, ну, наприклад, да, там, за останній рік. Якщо були якісь медичні маніпуляції, да, там, чи то, я кажу, у стоматолога, чи то десь там, що... могло інфікувати, якщо це був незахищений секс чи щось таке, то, ну, раз на рік, якщо продіагностувати, то можна казати, що достатньо разу на рік для людини, яка там веде такий активний спосіб життя. Це можна зробити у будь-якій лікарні, або, можливо, можна до вас звернутися? Ну, можна звертатися і до нас. Ну, наразі швидкі тести, це ж по швидким тестам не ставлять там на диспансерний облік. Це дає нам уяву в те, що антитіла присутні в організмі, але це ще не означає, що сам вірус є. Угу. Багато випадків таких, що тест-система показує, що є інфекція, а якісний аналіз показує, що її немає. Це тільки антитіла. І тому необхідно звертатися у спеціалізовану лікарню. Там і безкоштовні препарати, насамперед, закуплені за державний кошт і за обласні кошти. І це вже препарати прямої дії, це нові препарати, які не потребують навіть генотипування, тому що вони підходять до універсальні, вони для усіх генотипів. Тому що гепатит С, він... ще на декілька генотипів розподіляється, і вони раніше лікувалися різними препаратами, різними схемами, тому зараз є вже універсальні, які підійдуть до всіх, і це вже дуже добре. Розкажіть, які акції ви проводите? Я знаю, у Запоріжжі їх багато буває. Ну, в Запоріжжі, ну, то до дня гепатиту, про гепатити, да, ми розмовляємо та, ну, робимо, як, щоб люди звернули увагу, що здоров'я варто того, щоб десь там протестуватися та і далі жити. Ми з уразливими групами працюємо постійно. Це наразі ми в колоніях зараз тестуємо люди, які знаходяться в місцях позбавлення волі, і вони будуть теж лікуватися. Це
таке вже, ну, ще не було такого в нашій країні, щоб лікувались люди в місцях позбавлення волі, гепатит С. Ну, наразі ми рахуємо, що в наступному році, в цьому році це вже буде здійснено. І наразі ми зараз тестуємо в колоніях, в пробації. Це люди, які порушували закони, і наразі зараз проходять там, відмічаються. І ми їх тестуємо для того, щоб виявити і перенаправити в гепатоцентр, щоб вони змогли розпочати лікування. Що ж, дякую вам за відповіді. Я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Ігор Литвин, голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя».